Чесно кажучи, я думав, що взагалі залишиться рішення суду без змін з огляду на політичні заяви вищого керівництва держави щодо моєї справи, фактично, які без будь-якого рішення суду вже визнали мене винним. Ніч 6 на 7 серпня. Шевченківський районний суд Києва. Активісту та блогеру Сергію Стерненку, підозрюваному у справі про умисне вбивство, змінили запобіжний захід з цілодобового на нічний домашній арешт. Хоча прокурори просили продовжити запроваджені у червні обмеження. Тут можна тільки говорити про сміливість судді і бажання, ну, хоча б якби проявити свою незалежність. Ця історія розпочалась у лютому 2018-го, коли на активіста, колишнього керівника одеського правого сектору та активного учасника протестів проти концертів російських співаків та незаконної забудови в Одесі Сергія Стерненка напали вперше. Після побиття він тиждень лежав у лікарні. На його прохання про державну охорону поліція не відреагувала. За 3 місяці 1 травня Стерненка знову атакували. Цього разу зі зброєю, травматичною. Поліція знову проігнорувала питання охорони активіста. Третій напад, який трапився за 3 тижні, отримав найбільший резонанс. У ніч з 24 на 25 травня 2018 року пізно ввечері Сергій Стерненко із дівчиною повертався додому. У дворі будинку на нього вже чекало двоє. Невідомі напали на активіста, сильно порізавши йому руку. Сергій почав захищатися. Одного з двох нападників, Івана Кузнєцова, Стерненко поранив ножем у живіт. Рана виявилася смертельною. Ось, давай підійдемо. Ось лежить нападник. Я застосував самооборону і ви бачите його пораненим. Інший нападник Олександр Ісайкул зміг утекти, але протягом доби був затриманий поліцією. Щоправда, пізніше правоохоронці відпустили нападника. Як з'ясувалося, він у справі проходив уже як свідок. Більше того, саме йому поліція надала охорону. Хоча Ісайкулу вона не знадобилася. Зрештою, він утік з України. А в тебе де? Сильно. У мене розрізані вени. Чуть-чуть кружиться, але вени розрізані. Я вчасно дістав ніж. Третій напад на Стерненка поліція від самого початку кваліфікувала за 3 статтями. Умисне нанесення тілесних ушкоджень середньої тяжкості, замах на вбивство та умисне вбивство. Справу передали СБУ. У червні 2020-го Служба безпеки вручила Сергію підозру за статтями «умисне вбивство» та «незаконне носіння холодної зброї». Як заявили силовики, Стерненко оборонявся під час нападу лише на початку, а потім, коли, цитата, його життю та здоров'ю нічого не загрожувало, пробіг за пораненим Кузнєцовим майже 100 метрів і вдарив його ножем у серце. Закон не дозволяє трактувати такі дії як самозахист, йдеться у повідомленні СБУ. Я дякую вам за те, що ви сьогодні сюди прийшли. Я дякую кожному журналісту, крім пропагандистів Медведчука, звісно, за те, що ви висвітлюєте це судилище. Я дякую кожному, кому не байдуже. Я переконаний, що ми з вами переможемо, і що це лише тільки початок боротьби. Натомість патріотичну спільноту ця справа об'єднала. На кожне судове засідання, де вже не перший місяць розглядають питання запобіжного заходу активісту, приходять сотні тисячі небайдужих. Бо йдеться, каже ветеран російсько-української війни Євген Дикий, навіть не про самого Стерненка. Йдеться про всю країну і її право на захист. Справа Стерненка є дуже знаковою. Це за великим рахунком і справа про те, чи мали ми право на Майдані захищатись від Беркута. Це справа про те, чи мали ми право формувати добробати. Бо це все про одне й те саме. Чи мають право українці не бути безневинними жертвами, а давати відсіч ворогові так, щоб цей ворог здох. Слава Україні! Я зараз біля офісу генерального прокурора. Мені вручили підозру за стрімчик в інтернеті. Це був не просто стрімчик, це була історія відведення військ. А ця справа про те, як двох жінок, які розмовляли у кафе і транслювали цю розмову у всесвітню мережу, можуть притягнути до відповідальності за погрози президенту Зеленському. Саме так звучить підозра, вручена Державним бюро розслідувань двом учасницям розмови. Народній депутатці Софії Федині та ветеранці російсько-української війни Марусі Звіробій. Хоча політологи попереджають, електорально на цій справі влада лише втрачає. Бо з жовтня 2019-го, коли Маруся та Софія провели цю онлайн-трансляцію, у відповідь на різке спілкування президента з ветеранами, справа обросла жартами, насмішками, анекдотами. І лише додала популярності та впізнаваності учасницям розмови, які відтоді називають Володимира Зеленського не інакше, як потерпілий. Підозра за стрімчик. Коли хлопчик мамуліний ображається і приходить президентом,
абсолютно закомплексована, вкрай дрібна людина біжить ховатися за спецпризначенцями, за СБУшниками, за ДБР і всім погрожує цими структурами. Якщо на тебе образяться люди, які ні за ким не звикли ховатися, тобі нагадати ще буде, чи ти стріль ще раз передивишся? Сумнівні перспективи ця справа має ще й тому, що стаття 346 «Погроза або насильство щодо державного чи громадського діяча» – архаїзм, залишений у Кримінальному кодексі з часів президентства Леоніда Кучми, наголошують юристи. Бо відповідно до неї притягнути до відповідальності можна без доведення реальності погроз. А за таким принципом посадити можна десятки тисяч за самі лише розмови на кухнях. До того ж, це прямий наступ на свободу слова та думки. І неприйнятна, як для цивілізованого світу, стаття. Погрожувала словами, а знаєш, там стріляють. Погрожувала словами, а знаєш, там розриваються гранати. Так як я скажу ще раз. Там стріляють, там розриваються гранати, там щодня ми маємо поранених. І говорите ви про це, чи не говорите, заглядаєте в очі ворогу, чи не заглядаєте. Ворог вбиває наших, тому що йому не потрібна вся Україна, яка бореться. І якщо ви хочете судити, ну та судіться. В історію ви вже війшли, як потерпілий. Я помню ті времена, я такий старий, да, я помню времена, коли Кабмін, Верховна Рада і президент всі вместе могли неділями жити, не об***вшись. Місяцями вони ухитрялись ні разу не об***ться. Я вже думаю, о чому взагалі писали журналісти? Я ума не приложу, но ці поміняли все. Сергій Поярков, художник, ведучий одного з телеканалів та відеоблогер, теж підозрюваний у справі про погрози президенту України. Та ж стаття 346 Кримінального кодексу. Негоже щодо першої особи держави, він висловився в одній зі своїх програм. І це була пародія, пояснив він після відкриття кримінального провадження. Така ж, які свого часу масово практикували у 95-му кварталі, активно висміюючи всіх і все. Утім, Службу безпеки та президента, який і у цій справі проходить як потерпілий, таке пояснення, вочевидь, не задовольнило. У червні цього року слідчі СБУ, а саме вони займалися розслідуванням справи, передали матеріали до суду. Как сказал Рома Давиденко, мой старый приятель, никогда в мальчик Вова Зеленский не жил так хреново, именно как при президенте Зеленском. Справы Звіробій и Пояркова – это взагалі просто шедевры. Це, ну, чесно, про ці справи неможливо говорити серйозно. Бо, знаєте, це нагадує репресії 37-го року у виконанні команди КВН 95-го кварталу. От ви знаєте, якщо люди клоуни, то вони клоуни в усьому. От навіть коли вони беруться за репресії проти політичних опонентів, в них навіть це виходить, вибачте, на слові раком. От, тому що, але злякатись слів Марусі Звіробій, злякатись пародії Пояркова на Ляшка і на цій підставі збудити карні справи, ну, насправді до такого навіть при Януковичі не доходило. Все ж таки там, якщо вже когось і саджали, то більш-менш по-серйозному. І, до речі, хоча б вміли це грамотно зробити. Це трапилося 21 липня під стінами Верховної Ради, коли народні депутати збиралися на позачергове засідання. В одного з них, Олега Волошина із фракції «Опозиційна платформа за життя», кинули яйце із зеленкою за його висловлювання про відсутність суверенітету в Україні. У відповідь нардеп із розгону вдарив людину, яка його облила, по обличчю. Причому тоді, коли поліцейські тримали її за руки. Поліція на цей факт не відреагувала. Натомість затримали правоохоронці не лише Ігоря Чепкасова, який озеленив Волошина за висловлювання. Дві доби в ізоляторі тимчасового тримання пробув і Олександр Погребиський. Ветеран російсько-української війни, активіст, політик і нещадний критик чинної влади, який, за його ж словами, того дня, 21 липня, лише спостерігав за інцидентом під стінами парламенту і намагався привернути увагу поліції до того, що і Волошина потрібно притягувати до відповідальності за побиття активіста. Спершу Погребиського затримали як свідка. Принаймні так стверджувала поліція. У ході спілкування з правоохоронцями Олександр дізнався, що його у справі допитують уже як підозрюваного. Це протоколів і формальних бумаг.
Там я вже був не свідком. Там вони вже готували всі матеріали до підозри. І на другий день, коли мене вже привезли після першої ночі з ІТТ, мені цю підозру вручили. У ході короткого судового засідання 23 липня активіста взяли на поруки народні депутати з Європейської солідарності. Олександр, на вимогу суду, здав закордонний паспорт і зобов'язався узгоджувати кожне своє пересування Україною. У адвоката і в мене є абсолютно впевнені, що ця справа, вона не вартує взагалі нічого. І якщо справедливо прямо дивитись, то вона просто має закритись, бо немає складу взагалі злочину того, який вони там якимось чином на чи з переляку, чи з того, що їм вказівку там дали, вони склепали все це. Якби це був мудрий суд, то він би взагалі би скасував будь-які кримінальні провадження в цьому напрямку, але вони не обмежили мене місцем проживання, як хотіли, бо це фактично був би домашній арешт, бо я живу на Величкому селі під Києвом. Але дійсно паспорти мене забрали. Без закордонного паспорту залишився і Володимир Омелян, колишній міністр інфраструктури, а нині популярний блогер, якого читають десятки тисяч підписників. Він неодноразово критикував владу і за популістські висловлювання та рішення, і за велике будівництво, і за завищені ціни на ремонт та побудову доріг. 19 червня цього року урядовець часів Порошенка став підозрюваним у справі про заниження портових зборів із грудня 2017-го. На думку детективів НАБУ, а саме вони розслідують цю справу, це призвело до недонадходжень до держбюджету 2018 понад 30 мільйонів гривень. Це рішення про зниження зборів було колегіальним, підкреслюють адвокати екс-міністра, і правильним, наполягає Володимир Омелян. Але, каже, силовиків це навряд чи переконає, бо є політичне замовлення і силові структури його виконують. Це чітка команда Зеленського, і Ситник взяв під, як кажуть, козирьок і взяв її до виконання. Ну, це не робить честі керівнику НАБУ, але я все-таки досі вірю в НАБУ, бо я вважаю, що там, окрім Ситника, є багато професійних людей. Я думаю, будемо чекати, і треба буде ставити крапку в суді. Я дуже радий, що на моїй стороні і весь український бізнес, і іноземні, які працюють з морською галузю, які розуміють, що ми зробили правильну річ, навіть пан Саакашвілі, який очолює офіс простих рішень і яскравих результатів, теж мене підтримав, сказав чітко, що справа Омеляна – це абсолютна єрунда і єресь, що за це карати не можна, а портові тарифи і збори треба було зменшити не на 20%, а в 2-3 рази. Що ми насправді планували робити протягом кількох років, поступово їх зменшуючи, але я бачу зараз рішенням НАБУ будуть всі зв'язані і перелякані. Чим зухваліша брехня, тим легше в неї повірити. А ця справа вже 8 місяців поспіль приводить до стін Печерського райсуду, будівлі МВС та ГПУ, військових, волонтерів, громадських активістів, небайдужих українців. Справа Павла Шеремета, убитого 4 роки тому в центрі столиці журналіста, свого часу шокувала небайдуже українське суспільство через підозри, висунуті Андрію Антоненку, Юлії Кузьменко та Яні Дугарь, ветерану, волонтерці та військовому медику. Причому двоє з підозрюваних уже 8-й місяць проводять за ґратами. У час, коли голова окружного адміністративного суду Києва Павло Вовк, звинувачений НАБУ у створенні злочинної організації з метою захоплення державної влади, спокійно ходить на роботу. А генеральний прокурор Ірина Венедіктова ліквідовує групу прокурорів у цій справі. Андрій Антоненко, рифмайстер, мало того, що дві ротації пробув в першому добровольчому мобільному шпиталю водієм швидкої, який я співзасновував, очолюю. Я особисто підписував подання на нагородження його медаллю за заслуги перед за сприяння Збройним силам України, яку він отримав. З Яною ми зараз в доволі теплих відносинах. Знову ж таки, Яна Дугар зараз в Києві живе у нашої медсестри Вікторії Крамаренко, ветеранки ПДМШ, кавалерки ордена княгині Ольги. Так що доля звела з цією троїцею. Достойною троїцею. Я пишаюсь, дякую Богу, що знаю цих людей. Геннадій Друзенко – правник, публіцист, перекладач та співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Андрія Антоненка знає з початку війни. Новина про те, що поета, музиканта, ветерана заарештували у справі про вбивство журналіста Павла Шеремета, Друзенка застала у Сполучених Штатах Америки. Він зізнається, спершу подумав, що це дурний жарт. Я відкривав Фейсбук, відкриваю, тобто 7 годин різниці.
думаю, бред, думаю, Андрюха, так не треба прикалуватись. Я дзвоню Сашку Гагаєву, який, знову ж таки, нас і знайомий, говорю, Сашко, що за х**я, вибачаюсь за цитату. Він говорить, я вже таксі, говорю, одразу дзвони по вайберу, він приїжджає, говорить, не може бути на це факт. Тобто я вже у дворі, обшук, все очеплено. Я всіх, кого міг, своїх підняв через океан, всі приїхали. Тої ночі всі наші вже були на суді. На жаль, це було, знаєте, отаке, засипаєш в вільній Україні, прокидаєшся в 37-му році, коли чорна-біла, ворог народу, тому що ворог народу. Маючи завдяки роботі на фронті зв'язки у багатьох силових структурах, Геннадій Друзенко почав розпитувати спеців, якими навиками повинні були володіти ті, хто закладав вибухівку в авто, де перебував Павло Шеремет. І чи підходять під ці портрети Антоненко, Кузьменко та Дугар, на кого, як на учасників вбивства, вказала поліція. Що почув, ну, це не ті люди. Тобто, таке вбивство холоднокровне, добре сплановане. Тобто, подивіться, ніхто навіть не був поранений, коли вибухнула машина в центрі Києва. Дійсно, планували професіонали. Ми не знаємо. Ну, це точно не Андрій Антоненко, який хоч і зчислиться в ССО. Ну, може, колись йому дали постріляти там з чогось крупнокаліберного кулемету найбільше. Це люди спокійно підходять, роблять. А потім, дивіться ж, нічого. Зріст не виходить. Та це не те, тату у Яни не виходить. Тобто прокол на проколі. І що ми бачимо? Замість вибачення, замість якоїсь мінімальної гідності, гідності офіцерів, вони пруть як трактор. Тобто, слухайте, ми 6 років воювали, щоб замість МВС отримати в Україні НКВД. І цю репресивну машину увімкнуло не лише керівництво правоохоронних органів, каже правник. Провина і на президентові, який фактично освячує весь той хаос та свавілля, яке твориться щодо незручних місцевій владі активістів, політичних опонентів, несправедливо звинувачених військових та волонтерів. І водночас ті, хто повинен був би понести покарання, судді-корупціонери, колаборанти, представники влади Януковича, звинувачені в розкраданні коштів та державній зраді, розкошують на волі. Довго українці такого не терпітимуть, попереджає Геннадій Друзенко. Рано чи пізно терпець урветься. І цей час уже близько. Бо не можна настільки витирати ноги об людську гідність. Українці це цінують. І українці це заплатили дуже дорогу ціну, щоб залишити собі гідність. Ми пожертвували територіями, ми пожертвували людьми, ми пожертвували величезним спадом в економіці за те, щоб свобода і гідність. Ці дві речі, за які українці вміють воювати і вмирати. Хочуть гратися. Співчуваю. Доки ж під різного роду судами у справах Стерненка, Шеремета, Федини Звіробій, Погребиського, Порошенка збираються сотні тисячі небайдужих українців. Мирно, але активно та гучно, демонструючи свою незгоду з репресивною машиною, яка, здається, лише набирає обертів. І щоб зупинити її, кажуть активісти, наразі потрібно забути про політичні розбіжності та суперечки. Бо Україна в усіх одна. І нині саме вона потребує захисту. Бо ми зараз дуже на небезпечному етапі. Небезпечному етапі, коли ми зможемо вистояти тільки як на Майдані, коли ми відкинули розбіж ліві, праві, російськомовні, україномовні, як було на фронті, коли ніхто не питав, в яку церкву ти ходиш, чим говориш. І згуртувавшись, відстоювати найдорожче у нас є – незалежність. Бо як тільки втрачаємо незалежність, потім ми втрачаємо культуру, мову і врешті-решт мільйони життів. Ми ж це не раз проходили. От це, до речі, я хочу, користуючись мого нагодою, звернутися до тих, хто голосував за Петра Олексійовича і тому не ходить на акції на захист Стерненка. Бо Стерненко був одним з тих, хто валив нашого нинішнього президента, от якраз писав про Свинарчуків і так далі. Байдуже. І так само я хочу звернутися до тих, хто категорично не сприймає Петра Олексійовича. Байдуже. Йдеться не про наше ставлення до конкретних персоналій. Йдеться про принципові саме для українців речі. Ми маємо навчитись розділяти, де наші внутрішні будь-які розборки, а де зовнішні вороги, яку хоче знищити все українське. І от в цьому сенсі справи, вибачте мене, Ріфмастера, Порошенка і Стерненка проходять абсолютно по одній тій самій категорії. Бо це справи про захист українців від ворогів всього українського. Пане президенте, більше ніж 230 днів наші діти, Андрій і Юля, знаходяться в неволі. За що? Наша родина живе в суцільному страху. Ми ходимо в суди, шукаємо справедливості. Але в судах судді є, але нема правосуддя. А у прокурорів і слідчих до сих пор, крім лжи,
А чого ні? То діла немає, то прокурорів немає. Ви дійсно вірите, що лікар і музикант бігають по Києву і розкидують бомби, підривають людей? Мій син музикант. Музикант з великої літери. Юля – хірург з великої літери, а не вбивця. Тому у мене велика просьба розібратися все-таки в цьому ділі. Їх облили брудом, звинувачили в тому, що вони не робили. Поверніть наших дітей додому. А нам наш спокій, наше щасливе життя, яке в нас вкрали під керівництвом вашого потужного міністра і вашого генпрокурора.